Україно моя, Україно моя, наших предків земля, ти нас хлібом насущним годуєш, і природа щоденно до нас промовля, ти нас сказкою завжди чаруєш. Ліс зелений шумить, світла річка біжить, а озера, як очі, синіють. Кличе, кличе, в політ нас небесна блакить, полетіти до зір діти мріють. Україно моя, рідна і чарівна, всі твої краєвиди чудові, рідна земля моя, ти у мене одна, я тобі признаюся любові.